Друге за тиждень депутати міської ради зібрались на позачерговій сесії, аби розглянути питання по епіцентру. Засідання розпочалося із затримкою, бо не було кворуму. Гіпермаркет планують будувати на околиці міста за адресою Київське шосе 3. За словами заступника генерального директора ТОВ «Епіцентр К», орієнтовно від 750 тисяч до мільйона гривень отримає міський бюджет з податку на нерухомість. Крім цього, інвестор обіцяє надати 350 робочих місць з білою зарплатою. Міський голова закликав надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою під будівництво гіпермаркету «Нова лінія» та запропонував внести зміни в проект рішення. Депутат дати пропозицію підтримали. По проекту, який ми зробили на реконструкційному, там потрібно робити розширення дороги. Якраз треба проголосувати, що при складанні технічної документації і визначенні меж земельного ділянку, вони врахували проект наш, проект розширення дороги. Підприємство, яке не рахувалося з інтересами культурної спадщини, природної спадщини, хотіли взяти частину ботанічного саду. Раз. По-друге, біля третьої гімназії, яку вклали багато коштів, вона стала красою нашого міста, теж хотіли побудувати, теж рахуючись, що це близько до школи і так далі. Це вже породжує сумніви, що вони не дуже ставляться з повагою до інтересів громадян. Друга частина, партійна. Наша партійна позиція стосовно того, що проти монополії олігархів. То прийнято свободою розроблено теоретичний пакет реформ. І тому, а ГРЛ, оці центри, які з'їли вже багато фірм, вони цього полу бізнесу запускати в Житомир, ну, скажімо, не дуже бачно. Ми повинні підтримувати дрібний і середній бізнес. Така моя позиція. Зрозуміло, позиція, давайте підтримати малий і середній бізнес. Ну, звісно, треба підтримати малий, середній, великий бізнес у Житомирі. В тому числі, як і всі в Україні, в інших містах, мають бути розроблені всі напрямки, всі види бізнесу. Але якщо ми говоримо сьогодні про конкретно цей напрямок, так, дійсно, правильно сказав Сергій Іванович, саме початку, слава Богу, що вони не зайшли в центр міста, сьогодні ми говоримо про окраїне місто. По-друге, ми говоримо про те, що давайте теж навіть відверто. Сьогодні юридична особа з аукціону купила вже нерухомість. Вони власники нерухомості. Зараз вони говорять про те, що розпочати реконструкцію будівництва, їм потрібно оформлення, юридичне оформлення правильне, оренди земельної ділянки. Ну, ми можемо їм не оформити, відмовити, але це їхнє право, і вони все одно будуть вимагати його через суд, через будь-яке рішення. Комерційний ризик. Що комерційний ризик? Ну, ви ж... Це, ну, вибачте, це якщо ви, у вас є будинок, ви купили будинок, хочете по цим будинком оформити земельну ділянку, ну це така сама ситуація. От ми можемо гратися, не давати, відмовляти, але це в першу чергу, це ставлення нас, як мешканців, ну, як представників наших виборців сьогодні до інвестора. А по-друге, ну, якщо буде говорити, а що до нас інвестори інші не приходять, ну, то відповідь, вона на якогось лежить зверху. Тому ну, така ситуація. Не бачу сенсу відмовляти, чи чомусь сьогодні показувати, що ми не підтримуємо.